За новим маршрутом номер 64 пасажири зможуть дістатися від зупинки Бородінський ринок до набережної магістралі та в зворотньому напрямку. Водій маршрутного таксі номер 64 Іван Балабуха каже, сьогодні заступив на роботу о 6 годині ранку і до 12 години перевіз близько 50 людей. Та ще ніхто не привик. Ще ніхто не звик до нового маршруту. Зараз на газ от мені на коло треба 100 гривень тільки заробити. Це 12 пасажирів. А що я? 3 туди везу, 2 назад. Ми навіть газ не заробляємо. Немає сенсу працювати. Громадський транспорт за маршрутом номер 64 курсуватиме з 5:30 ранку і до 20 години вечора з інтервалом 6-10 хвилин, розповів Суспільному водій маршрутного таксі номер 64 Олег. Проїзд на маршруті коштує 8 гривень. Сутра вроді люди були, а зараз... Зранку ніби люди були, а зараз людей немає в обідній час. Може пов'язано з тим, що просто люди не знають. Під'їжджаю на зупинку, деякі люди стоять, дивляться, питають. А загалом люди просто не знають. Це треба час, щоб люди дізналися. Я раніше на 49-му працював. Вирішив спробувати попрацювати на цьому маршруті. Через дорогу живу, на Бородинському. 64-й маршрут – це заміна 65-го. Мінус в тому, що з металургів у пустий не сісти, адже він їздить з набережної. Мені все одно, їздить він чи ні, мені рідко треба на набережну. Краще, щоб залишився 65-й, але тільки у вигляді автобусів, не ці маленькі маршрутки. 18-м маршрутом зазвичай користуюсь, щоб доїхати на лівий берег. Я навчаюсь в центрі. Я не знаю про новий маршрут. Я вважаю, чим більше маршрутів, тим легше людям доїжджати кудись. Раніше цей напрямок обслуговував 65-й маршрут, але у зв'язку з тим, що він курсував тільки до зупинки металургів, вирішили продовжувати його до набережної магістралі, а саме до повороту біля готелю. Це рішення винесли через те, що останні роки було проведені реконструкції на набережній, і у зв'язку з цим значно збільшився потік пасажирів у напрямку набережної. Тому було ухвалено рішення попередньо відкрити цей маршрут, провести пасажиропотік і у випадку підтвердження необхідності дійсно цього напрямку, далі виносимо його на конкурс і після визначення переможця віддаємо дозвіл на постійне обслуговування цього маршруту. Думаю, обстеження буде місяць-півтора. Дар'я Пасічник, Владислав Кищук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.